Юрист у смартфоні. Чат-бот, який надає правові консультації онлайн, розробили студенти педуніверситету у Кропивницькому. Над запуском додатку працювало близько 2 місяців. Як працює юридичний чат-бот та яку інформацію містить, дізнавався Володимир Іванченко. Анастасія – студентка педуніверситету. Вперше про юридичний чат-бот дівчина почула на заняттях. Говорить, додаток допоміг опанувати курс із правознавства. Краще, ніж будь-який підручник. Там цікаві теми про освітню програму, про свої права як студента, як учня. І це дуже корисно. Навіть просто для загального розвитку це читати і знати. Те, що чат-бот може стати в нагоді на практиці, Анастасія не підозрювала. Та все змінив випадок, коли дівчина опинилася свідком насилля в родині сусідів. Я постійно чула шуми, крики, воплі, якщо можна так виразитись. Але не знала, чим їм допомогти. Я їй порадила звернутися до чат-боту, вона ним користувалась і вони подали на розлучення, тому що вона узнала свої права. Над розробкою чат-боту працювала команда студентів факультету історії та права. Олексій – один із кураторів проєкту. Розповідає, інформацію для додатку брали з навчальних посібників та підзаконних актів. Складні юридичні терміни спростили та інтегрували онлайн. Ми брали чинну законодавчу базу, чинні нормативно-правові акти, також загальні уявлення про систему права. Її систематизували, спрощували для того, щоб суспільству було краще зрозуміло їх сутність. Таким чином ми їх скоротили і вклали у цей чат-бот. У такому вигляді, який доступний кожному громадянину для розуміння. Щоб скористатися чат-ботом, лиш потрібен смартфон. Додаток містить 9 ключових категорій. В один клік користувач може швидко знайти інформацію про права дитини чи відповідальність за правопорушення. Або, скажімо, дізнатися, як зареєструвати зброю чи отримати водійське посвідчення. При цьому інтерфейс максимально зручний для юзерів будь-якого віку. Там існує декілька функцій, така як, наприклад, перелік гарячих ліній, на які можна звернутися за допомогою. Також можна отримати запитання, відповідь на свої запитання, яке ви можете задати власноруч, або знайти у переліку вже оформлених і розписаних запитань, які містяться у самому чат-боті. Правовий проєкт реалізували за рахунок іноземного гранту. Здобув його місцевий будинок художньої та технічної творчості. Його керівниця наголошує, з допомогою чат-боту прагнуть поліпшити юридичну освіченість молоді. Наш проєкт «Мій юрист в смартфоні» якраз і потрібен для того, щоб допомогти учнівській студентській молоді знайти відповіді на питання щодо протидії булінгу, щодо протидії насилля в родині, щодо того, як свої права реалізувати в повсякденне життя. Поки що чат-бот працює в тестовому режимі. Розробники анонсували, що незабаром у додатку з'являться нові функції. Розширити пообіцяли і коло правових питань. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».